Всім привіт, це Тоні, і ми розпочинаємо наш великий благодійний проект «Лелека», діяльність якого спрямована на допомогу дітям війни, якомога швидше повернутися до нормального життя. Лети, лелеко, лети, на білих крилах свої, за небо край, неси, лелеко, неси, на білих крилах своїх миру. Гарно, дякую. Я вас всіх люблю. Ма. Ма. Наш проект складається з декількох частин. Насамперед, ми спільно з діточками-переселенцями записали пісню «Лелека», яка і стала головним саундтреком проекту. Разом з благодійними фондами Help Chain Німеччина, Help разом Сполучені Штати Америки та українською спілкою «Всі свої Чикаго Інкорпорейтед» ми готуємось до європейського та американського благодійних турів. На білих крилах своїх, за небо край, неси, лелеко, неси, на білих крилах своїх.